uroczystość wiecznej pamięci dwóch naszych braterów. Chcę serdecznie powitać naszego brata Andrzeja Leszczana-Polskiego do naszej historii, tak samo всех naszych bratów, oficjalnych złotych naszych bratów. Witają Was, brat Paweł, brat Wadzim, a wместе z Wami Wasze święci Niny, Tomasza i siostry, Gregor, всех świętych, sama Alessandra i Elena, i siostry Wiktorii, всех świętych. Хочу сердечно привітати всіх святарів, братів, Божих Божих, францисканців, Олексія і Папи Згодні, зіспали звідки, з серцями, з родних Згодою, Гімназії Єрмак і ksiądz Andrzej z Mińska, a tak samo ksiądz Mariusz Zwołowany. Witają nas, witają всех naszych gości, witają naszych parafian i proszę, my razem pomodlimy się za naszych dwóch bratów Władimir i Paweł. Podczas tej uroczystej celebracji ja dobrze Bogu naszych bratów Pawła i Wadzima proszę tutaj światłości, mądrości, zasługi informacji najświętniejszych w realizacji obietnic dla świata. Ja proszę Boga za naszego praktika, moje Boga i spłacić najświętniejszą ofiarę. Spowiadając się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, що звершили вірні, думкою, словом, вчинком і займанням. Моя вина, моя вельми велика вина, тому прошу найсвятейшого
Я все еще страдаю для мирового познания Христа Иисуса, моего Пана. Для понял, что страшную смертью, как набыть Христа и окунуться у им и со своей справедливостью, якая походит законом. Але стою, якая походит с верой в Христа, со справедливостью от Бога, заснованной на вере, как познать Его и моц Его на воскрешение, и соудельничать в терпении Его, преподобняющийся до Его смерти, как неким чином досягнуть воскрешения с мертвых. Не то, як я вже отримав это і вже став досконалим, але я не буду отримати, що я для Бог мене становив Христос Єсус. Брати, я не лечу, что уже отримав это, але только забываю тое, что за мною, и сягаю до того, что наперед. Поводле мети імкнуся до високого покликання Божого у Христі Єсусі. Это Слово Божие. Справедливий, раз дає у Богі.
заховав заповіді Отця Моєго і зостаюся у Його любові. Гэта я сказав вам, каб моя радость была у вас, и каб радость ваша была полной. Вось заповедь моя, каб вы любили один одного, як я полюбил вас. Никто не мае большей любові за тую, коли кто жыццё свое отдае за сяброў своих. Вы, сябры мои, коли робите тое, что я наказываю вам. Я уже не называю вас слугами, бо слуга не ведает, что робите воли Господа. Я ж назвал сябрами вас, бо все, что шел от Отца Моего, я сказал вам. Не вы меня выбрали, а я выбрал вас и призначил, как вы и шли, и приносили плен, и как плен ваш тривал. Как Отец дал вам тое, чего только попросите в имя Мое. Это наказываю вам, как вы любили один одного. Это слово Бога. Хай приступлять брати, які можуть скласти вічне монастирське обіди. Брат Вадим Войчик, Присутничай. брат Павел Кузьмич, Присутничай. Дорогие браты, активно просите Бога и Его Святый Костел. Просим, как мы могли переймать науку и приклад нашего Пана Иисуса Христа, и как нас завсёды были приняты в эту супольность братов, до смерти заховывавшихся святой рухностью правила и лад жреца меньших братов капуцинов. Дякуем Пану Богу. Дорогие браты, пани Вадим, родные, близкие, знакомые, которые приехали из родного места, коротко ставшие в клиничном состоянии. Не часто так можно сустречать, как в звичайный день в субботу собиралось столько людей, столько духовных и красивых. Переважно для этого треба некая нагода. И сегодня одна из таких нагодов является радость, какую церемонию. Теперь звучит эта церемония Евхаристии. И радость того, что тот, кто сам изначально для Евхаристии, присутствует в нас. И это Христос.
слово, яке я вже сьогодні, не ви мені вибрали, а я вас вибрав. Вибрав для того, щоб ви приносили плод. Яким чином отказ на тое вибрання праз Бога, яно гучыць дефінітивно, канчаткова сьогодні. Так, хочу наше життя. Ви ж брати не хотіли. У той час, калі щораз менш у гэтым некага прэстыжу, некай годнасці, да? Потому что категория света вообще не іншая. Свет глядить іншими категоріями. Сьогодні не модно тратити своє життя, не модно присвячати себе богослову. Сьогодні свет пропонує нам інші радості. Живи для себе. Покуль живеш, користайся з того, що можна. Що ти для света. А вы это наступаете на кажется, нет, не хочу так жить. Хочу жить иначе. Может, опять святый Францишек, опять святый Павел, який сьогодні пише про певної супольності християн. Заставайтесь в моей любови. Это первая заповедь, которую мы сегодня чуем в Евангелии. А другая, как вы любите один одного. Сегодня Иисус дает две заповеди. Я думаю, что бывает так, что я чую слово заповедь, это же самое находится такое нахождение, но не святого, что заповеди. А его цікаво, что Бог перед тем, покуль, когда их запрашает до чогось, спочатку сам думає, спочатку есть да, а потом есть задание. И это ведь цікаво, что никто из нас не может сказать, что мы ничего не маем, что мы не адорны, як ми будемо виконувати обов'язки, що ми стараємося. Ні. Первое, ми адорны. И адорны не величием, а самой любовью Христа. Спроба витримки у Божій любові виконувати заповіді. Спроба витримки у вірі. Спроба віри в те, що Бог нас любить. Видите, эту добрую историю пишем так. Сатана хоче вигнати на початку Адама і Єву, а після Бога. Цікаво, що звертається до їх про заповідь. А ці правда, що вам Бог забороняє. Вот все. Ведь не только проверка. Первое, что показать, что Бог, коли дає заповідь, напевно, нічого нам не живе. А сьогодні Євангеліє нам говорить щось інше. Ні. Не обов'язково так. Не можна так розуміти, що заповідь яким чином обмежована. Бо моя заповідь випливає з любові. І моя заповідь являється так само даром для вас, а не ніяким обмежуванням. Бог, який загадує, не може любити, так говорить Сатана. Бо він тільки порой свою розпочатність розрішає. Бог сьогодні каже, не можна брати любов егоїстично, бо її треба зробити для себе. Бог, наприклад, со своєю любов'ю є до таких людей, на которых, може бути, не пошли. Святий Францишек так само це до кого добровольно. До тих, від кого все цікавить. До ніякої іншої категорії.
только тогда мы уświadomili, что мы adorны, были готовы идти и служить, и дарить эту любовь, и служить этой любовью іншим людям. И это не банальные речи. Не одно, что быть может мы уже часами забываем, або уже не памятаем, что мы adorны, и якби завоеваны этой любовью Бога. И нам не одно, что часто вдаваться в границу, как згадати, как пригадати себе, що хтось, хто надав за мені своє життя. Я для нього вірний важливий, він сам собі, за що я не каштовник крові Христа. И быть свидетелем вот такого человека, грешника, откупленного каштовник крові Христа. Вот с этого выражается радость. Но там есть любовь, нема смутка. Там через любовь есть проблемы, они не могут приколывать. В этой любови от вас сегодня чекают іншие люди, для кого вы посланы быть свидетелями собравной любові. Сегодня вы выказываете такое ожидание, как у супольности, и предопоможет братов осягнуть досконалость. И так как святый Павел в вечном читании до Филиппянам говорит, это не значит, что я уже досягнул это так, как, например, приходит суженцы, и не одно еще становится перед алтаром, такие урочистые для них день. И им часто бывает так, что они думают, что зараз так любят один одного, что будут самое счастливое суженство, что готовы один для одного помирать. На самой стороне то, что важно в этот момент отдать свое сердце. Да, Боже, ты веришь в твою любовь. Ты любишь меня, когда не зайдешь? Павел спочатку отказал, да хоть бы іншие тебе покинули. Я не помню. Так, Петр просто, Петр. Петр буде тоді переконаний, що я люблю. А потім прийшов новий час, досвідчив падіння, досвідчив того, що проти самого Бога, здрadzив, учок, вирекся. А потім кажеш, оказуєш на питання, Петр, что любишь меня? Ой, теперь я не вижу, ты веришь. Ты веришь в мое сердце, да. Я верю в ваше сердце. И это не значит, что стоячи або подчас посвячення, подчас святого Писання, ми вже готові тратити себе. Ми вже готові ділитися любов'ю всякою свячою. Ні. Ми просто говоримо, так, бери це серце, Пане, і переміняй так, як ти не бачиш. И роби со мной, что хочешь. Я отдаю себе твое благодание. Ты верный, что ты меня веришь. Ты один не можешь научить меня любовь. Бо все инше, это как твоя любовь. Ты есть сохранной любовью, и только ты в этой любови можешь научить. И я желаю вам, братья, как вы не боялись постоянно, каждый день, не только сегодня, а и каждый день, сказать Богу так. Так. Отрекаючи всього, так, ти будь Господом моего життя. Так, потому что ты только можешь изменить. Как вы, досвячаючи Христа, границу любові і справедливої радості, могли нести свидетельство этого Христа, жить им, як Галат казав, с Христом, от Христа выходим, с Христом иду, и до Христа выходим. Будьте моими свидетелями, Михаил Максим, в этом образовывая вас,
брати, ви вже пам'ятаєте для церкви священне як нас Христос. Чи хочете досконale jak kierować sobie Bóg praznowne i pieczętkowe prawa wieczne nabiedu w naszym sierocińskim chodzeniu? Tak, хочу. Czy хочете z Bożej допомоги прийняти і заховати аж до смерті геть лад життя у досконалій чистості, послухняності, єдності, які досягли своїх братів Абрам Святий Франчишек, переймаючи приклад Ісуса Христа і Його бездоганної матері? Так, хочу. Чи хочете досконало заховувати Божє приказання, євангельські паради, наші правила, старанно здобуваючи познату любові до Бога і ближніх? Так, хочу. Чи хочете, узмоцнене Святим Духом, і углядаючися в обличчя Христа, який прийшов служити, а не як йому служили, як більше брати все своє життя дати послужі Божому люду? Так, хочу. Чи хочете з Божої ласки, полюбивши вірність і зостаючися вам народниками в этом світі, покорно служити Пану і Його Костьолу, як це робив сам, і покинув заповіті своїм учням святий наш Отець Франчишек? Так, хочу. Чи хочете з Божої ласки прийняти і полюбити эту вірність, якою Серафимський Отець так моцно полюбив і загадав своїм учням? Так, хочу. Бог, який розпочав у вас добру справу, хай сам її і завершить. Перед кожною важливою подією Костюл просить святих о заступництві у Бога. Так само і тепер наші брати Вадим і Павел будуть стяжать крижом, выражающий свое полное отдание и службе Богу. А мы, стоячи на коленях, повернутые руки на табернакле, будем молиться за их питание, просящее заступництва у всех святых. Дорогі брати і сестри, молимося до Бога Отця Всемогутнього, як про заступництво святих Серафимського ордена і всіх святих, уделив своєго благословення нашим братам, яких покликав до переймання Христа в євангельській досконалості, і як узмоцнив їх у этой святих основаннях. Схилим колени. Christe,
дальнейших обетов. Брат Владимир Павел, стоявший на коленях перед пустошам, на его руки присягнул Богу, чтобы все свое житье буду снести дорогой неприличных правил, бедности, послухняности и чистости, усопольности имевших протокол Сына. Na cześć i chwałę Najświętszej Trójcy. Ja, brat Władimir Wojciech, powołany przez Boga, aby wiernie zachowywać Ewangelię, naśladując naszego Pana Jezusa Chrystusa, wobec zgromadzonych tutaj braci, Twoje ręce, bracie Andrzej, z mocną wiarą i szczerą wolą, ślubuję Bogu Ojcu, Świętemu i Wszechmogącemu, żyć na zawsze w posłuszeństwie, bez własności i w czystości. Jednocześnie zobowiązuję się wiernie zachowywać życie i regułę braci mniejszych zatwierdzoną przez papieża Honoriusza, zgodnie z konstytucjami zakonu braci mniejszych kapucynów. Przeto całym sercem oddaję się tej braterskiej wspólnocie, abym mógł pod działaniem Ducha Świętego, za przykładem Maryi Bogdalany, za wstawiennictwem Ojca naszego Franciszka i wszystkich świętych, z pomocą braci, osiągnął doskonałą miłość w służbie Boga, Kościoła i ludzi. A ja w imieniu Kościoła i naszej braterskiej wspólnoty przyjmuję Twoje śluby, a jeśli je zachowasz, obiecuję Ci ze strony Boga Wszechmogącego życie wieczne. Amen. Na cześć i chwałę Najświętszej Trójcy. Ja, brat Paweł Kuzmicki, powołany przez Boga, aby wiernie zachowywać Ewangelię, naśladując naszego Pana Jezusa Chrystusa, wobec zgromadzonych tutaj braci, Twoje ręce, bracie Andrzej, z mocną wiarą i szczerą wolą, ślubuję Bogu Ojcu, Świętemu i Wszechmogącemu, żyć na zawsze w posłuszeństwie, bez własności i w czystości. Jednocześnie zobowiązuję się wiernie zachowywać życie i regułę braci mniejszych zatwierdzoną przez papieża Honoriusza, zgodnie z konstytucjami zakonu braci mniejszych kapucynów. Przeto całym sercem oddaję się tej braterskiej wspólnocie, aby mógł pod działaniem Ducha Świętego, za przykładem Maryi Bogdalany, za wstawiennictwem Ojca naszego Franciszka i wszystkich świętych, z pomocą braci, osiągnął doskonałą miłość w służbie Boga, Kościoła i ludzi. A ja w imieniu Kościoła i naszej braterskiej wspólnoty przyjmuję Twoje śluby i jeśli je zachowasz, obiecuję Ci ze strony Boga Wszechmogącego życie wieczne. Amen. Boże, który jesteś źródłem i początkiem wszelkiej świętości, Ty stworzonych przez Ciebie ludzi tak umiłowałeś, że dałeś im udział w boskiej naturze.
najwyższego łona pochodzi słowo wcielone dla zbawienia świata, Pan nasz Jezus Chrystus. On to przez Ciebie, Ojcze, postawiony jako wzór świętości, stał się ubogi, aby nas ubogacić i przyjął postać niewolnika, aby nas wyzwolić. On niewysłowioną miłością w wielkanocnej tajemnicy świat odkupił i uświęcił swój Kościół, dla którego u Ciebie, Ojcze, dar Ducha Świętego wysłużył. Ty bowiem natchnieniem Ducha pociągnąłeś do naśladowania Chrystusa niezliczone zastępia Syna, a wśród nich wzbudziłeś sługę Twego Franciszka, mistrza doskonałości ewangelicznej, aby na rozkaz Chrystusa ukrzyżowanego odbudował Twój dom, Kościół i odnowił go świętością życia. Wejrzyj więc, Panie, na tych naszych braci, których opatrzność Twoja powołała do naśladowania Franciszka, ubogiego i pokornego miłośnika krzyża. Wlej w nich pełnię daru Ducha Świętego, aby co z łaski Twojej dzisiaj z radością przyczepił do końca w świętym działaniu wierni zachowani. Niech się urodują w prawdziwej pokorze, niech zapłoną miłością do Chrystusa i braci, niczego nie przenosząc nad święte posłuszeństwo. Niech gorliwie dążą do najwyższego ubóstwa, uzbroją się w cierpliwość i miłość Ducha Świętej modlitwy i pobożności. Ich sposób życia niech buduje matkę Kościół, niech przyczyni się do zbawienia świata i będzie wymownym znakiem dóbr niebieskich. Panie Ojcze Święty, bądź dla tych sług Twoich ochroną i kieruj ich, a kiedy staną już przed Trybunałem Twego Syna, bądź ich nagrodą i zapłatą, aby cieszyli się owocami swojej pobożności, a utwierdzeni w Twojej miłości zaznawali radosnego towarzystwa świętych i z nimi oddawali Tobie cześć przez wszystkie wieki, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Вечные шлюбы, Кашакову включили братов Владимира и Павла, усыпанность меньших братов от сына. Братерский знак супокою является вызван ранней любови и сопрано радости. Amen.
Цяпер розпочинається евхаристична літургія. Сідайте, будь ласка. Oh
Prosím sa, aby
wszystkimi nami, aby zasłużyły wielu życia i wiecznych. Ujedność z najświętniejszych chorobów Panny Maryi, ze świętym Józefem i Abrahamem, ze świętymi apostolami, ze świętym Franciszkiem, ze świętym Ignacym i wszystkimi świętymi, jakie z wieku podawali się Tobie, jak z nimi chwalili i prosławili Ciebie, Synu Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrystus, Chrystowi ukrycie, Tobie Boże Ojcze Wszechmogutny, ujedności Ducha Świętego, usiadła i chwała, razu
І за те, що дозволив нам сьогодні скласти вічне монастирське
Дякую щиро нашим батькам, мамам Алені і Ніні і татам Олександру Івановичу. Ми вас святі любимо. І коли ви нас не любите. Proszę tak samo wspomnieć naszych baptyzatorów, что вышли уже до Pana. I dziękuję, że jak im zadawała się wiara, jaką żyli na nich. Dziękuję Wam, любимые siostry, swojaki i rodne, za Waszą присутність, сердечну підтримку і так само молитву. Жадаємо подякувати особливо нашим братам, брату Андрею Кусташу, за те, що означали эту Евхаристію і прийняв наше шлюбі. Брату Алію Шенда, який сподаровничав нам під час формації з айцовським клопотом і мудростю. І нову всім братам нашої капуцинської сім'ї за присутність, братерську підтримку і молитву. Так само дякую близьким і сябрам. Біблія каже, хто шапка знайшов, той скарб знайшов. І це справді так. Gdy mi składano nazwać was wszystkich po imieniu, bo was jest szmat, nie może jeszcze za początku zakrytyce. Proste dziękuję, że to jest. Klapocicie się, підтримуєте і молитеся за нас. Дякую великий брат Войко. І у всій довшій супольності, як і парафії, і так само сестра, за підготовку до цієї урочистості, пригожування святині, за всю працю і весілок, які ви вклали, щоб це свято ми всі прийшли з годністю, з радістю і одночасово так звичайно, просто, посаміння. Дякуємо хору під керівництвом господарині Вероніки за спів під час літургії. Слово вдячності літургічної служби обирає разом з нею брата Сергія. Так само дякую пропущенням наших родних парафій за вашу присутність і молитву за нас. I teraz chcielibyśmy również w serce podziękować wszystkim naszym braciom, zwłaszcza rocznikowym informatorom z prowincji warszawskiej za obecność, za Waszą życzliwość, jak też i cierpliwość i za czas, który spędziliśmy razem na drodze formacji początkowej. Dziękujemy szczególnie naszym formatorom, a są to bracia Cezary Szcześniak, Rafał Sąka, Kamil Sochacki, Michał Dejan, Andrzej Baran, Piotr Owczarz i w sposób szczególny brat Artur Maria Fredo. Czynimy dzięki Panu za Was i za ten drogocenny wkład, który wnieśliście w nasze kapucyńskie powołanie. Słowa serdecznej wdzięczności naszym przyjaciołom, znajomym, osobom bliskim i tym wszystkim, którzy dzisiaj z Polski łączą się z nami online. Vorremmo dire ancora almeno qualche parola di ringraziamento ai nostri cari fratelli italiani. Grazie di vero cuore ai frati della CIVIS, in modo speciale a Fra Mimmo e Fra Raffaele, i nostri formatori, e a tutti voi ragazzi. Siamo tanto felici di conoscervi e di camminare insieme nell'ordine di San Francesco d'Assisi. Peccato che non possiate stare qui, ma credo che in questo momento noi siamo uniti spiritualmente davvero e in modo anche profondo. Vi ringraziamo, grazie mille della preghiera, della vostra presenza per noi tanto importante. Grazie, vi vogliamo bene.
І вам усім присутним на товаристві щиро дякую за те, що розселяєте з нами таку радість і молитеся за нас і з нами. За все это нехай вам вдячить Пан Бог і святий Отець наш Францишек. Бог хранится добрым натхнением, нехай